Господар цієї сумських квартир у той день було зле. Підвищилася температура, лихоманило. Однак її дорослий син не надто переймався станом матері, бо ввечері завітав додому з товаришем. Прийшли вони вдвох, п'яні, бачите, вони ж п'яні. Прийшов додому, я їх покормила. Він пройшов увесь у траві. Рука порізана, палець. І він кричить, той. Такі штани, штани в крові були. Я їх замочила, він кричить, де п'ятка. Тут були гроші п'ятка. Я не брала, ні, де гроші п'ятка. Іначе на мене сукати, в общем, матюки садить тільки такі на мене. Потім накинувся з кулаками. Жінці довелося викликати міліцію. Однак поява людей у формі тільки роздратувала нападника. Бив матір за те, що вона якоби сховала кудись його травку. Попросивши громадянина пройти з нами, він почав махати руками, бити працівників міліції, хапати за форми одяг. Під час приводу рукопашного бою загине руки за спину. Затриманий громадянин схопився за кабуру працівника міліції та зірвав її. От. Потім під час затримання громадянин покусав за руку за праву. Чоловік затриманий. Відносно нього розпочато кримінальне провадження за статтею «Опір працівникові правоохоронного органу». Агресору загрожує обмеження волі на строк до 3 років. За матеріалом сектору зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області АТВ.